Ефективному управлінню за європейським досвідом комунікації з громадськістю навчаються на тренінгах працівники міської ради Ужгорода. Їх проводять українські та словацькі тренери. Навчання тривають у 7 етапів. Перший відбувся у грудні минулого року в Кошице, на черзі другий, під час якого учасники навчаться правильно оформляти документи згідно законодавства. Зокрема, спільні проекти з громадськими організаціями, напрацювання різні щодо навчань, семінарів і тренінгів у підготовці проектних заявок до різних фондів та організацій, які допомагають реалізовувати подібні проекти, а також навчання стосовно проектного менеджменту. Загалом проект розрахований на 2 роки, наприкінці якого для Ужгородської міської ради фахівці створять та затвердять комунікаційну стратегію. Водночас згадаю, що і нашим словацьким партнерам буде цікаво познайомитися з нашим досвідом, тому що, в принципі, і нам є що показати. По закінченню проекту ми вже прозвітуємо про наші напрацювання, про те, чому навчилися. Окрім управлінців міської ради, нові знання здобувають громадські активісти та пересічні містяни, фізичні особи. Під час одного заняття лекції слухають до 30 учасників. Наприкінці кожен із них зможе самостійно попрактикуватися, написати грант та отримати кошти на його реалізацію. Ми вчитимемо учасників, як відбувається процес написання проекту, від визначення його бачення і аж до самого подання. Щоб не порушити українське законодавство, необхідно звертати увагу, так, тому що є там нюанси. І Праги, і так далі, і законодавство Європейського Союзу, яке ми мусимо виконувати, оскільки ми будемо акцент робити на те, щоб подавати заявки до, зокрема, до Європейського Союзу. А як відомо, Ужгород має багато зв'язків в рамках транскордонного співробітництва. Це і Польща, Білорусь, Україна, і Словаччина, Угорщина, Румунія, Україна. Також є кілька проєктів, які вже очікують схвалення. До прикладу, про оновлення медичних кабінетів у школах і створення умов для людей з інвалідністю. А це і світлофори, і пішохідні переходи, адаптовані для людей з фізичними вадами. Ще один стосується регулювання рівня води річки Уж.